підсумок року. Війна. Розбиті будинки, долі і смерті. Уламки ракет серед білого дня. І люди. Безликі. І люди. Як жертви. Підсумок року. Війна. Проклята за нами іде у наступний. Наливши у келих цей вечір вина, згадайте про тих, хто святкує під кулі. Згадайте вдову, осиротілу дитину. І стиште, будь ласка, радісний сміх. Ціну в Україні має кожна година. За кожну годину хтось героїчно поліг. І зараз цей час когось вкрила броня, а когось везуть, щоб до війська призвати. Пам'ятайте, що підсумок року – війна. З війною в новий доведеться ступати. Пам'ятайте –